Ось так із лопатами та мітлами комунальники згрібають із доріг відсів. І самого ранку працюють на вулиці Дніпровській в Олександрівському районі. Прибирають тротуари. Відсіву насипали взимку аж 4 тисячі тонн. Тепер жінки його змітають у кубки, а чоловіки вантажать до трактора. Але спершу тротуари поливають водою. Це потрібно для того, аби пил не підіймався у повітря. Ми працюємо, я сподіваюся, що ми до кінця місяця свій район прийдемо в порядок. Ми в першу чергу зробили пріоритетні дороги. Це проспект Соборний, Українська, Дніпровська, набережна і Школьна. Тротуари очищають не лише від пилу та від сіву. Подекуди доводиться прибирати і сміття. Люди кидають на дороги пластикові пляшки, пачки з-під цигарок та обгортки. Щодня на полігон вивозиться 25-30 тонн сміття. Поки ми не візьмемося своїми руками, то, що роблять комунальні служби і служби міста, вони все виконують. Але хочу обрізати, давайте не мусорити все-таки, прежде за все. Чисто, це, мабуть, збита пословиця, але вона дійсна. Не мусорити не там, де, чисто не там, де не вбирають, а там, де не мусорять. Комунальники обіцяють встигнути навести лад до травневих свят. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал Z.